Біля кабінету голови Житомирської обласної ради поліція, у коридорі півтора десятка жінок та директор Бердичівського медичного коледжу Володимир Клименюк, який намагається потрапити на прийом до Анжеліки Лабунської. Фото конфлікту на своїй сторінці у соціальній мережі оприлюднив громадський активіст Валерія Рушанян. Через годину поліція, отримавши необхідні пояснення, пішла, а Володимир Клименюк зі своїм колективом продовжує ходити по кабінетах. В обласній раді йому відмовляється підписувати заяву на відпустку. Тут перечислені всі статті. Тут, якщо бачите, є виписка завірена з МСЕКу, що в мене є третя група. Є по дитині всі, є рішення судів, що я виховую сам. Подав це на щорічну. Знову ж таки подав невикористану по дитині соціальну відпустку. Якщо бачите, завірена вона в облздраві, завірена в канцелярії 9-м числом в обласній раді. Ми прийшли, колектив, вона не стала нас приймати, втікати з кабінету. Ми всі, колектив, весь за нею, значить, в коридорі тут. Потім зайшли в приймальну, де відбувалася мова. Є ось мої свідки, є ось моя запись, де Анжеліка Вікторовна 4 рази мене обізвала потворою і сказала «вон звідси». Я кажу: «Послухайте, чому ви не підписуєте, дайте відповідь». Яке має право сьогодні людина з вищою юридичною освітою, кандидат юридичних наук, не підписувати мені, порушує закон? Це що, безпреділ чи що? Понімаєте, я ж... Діло в тому, що в мене зараз дитина знаходиться на обстеженні. В березні йому надавалася відпустка за моїм розпорядженням стосовно як батька-одинака. Є відповідні всі накази, всі мої розпорядження. Використав він чи ні, ми не маємо взагалі ніяких відомостей. Якщо людина 80% свого часу знаходиться на лікарняному або відпустках. Я розумію, що коли працює комісія, дуже добре для того, щоб не розбиратися, порушена кримінальна справа, тікати офіційну відпустку або користатися іншими. Все згідно чинного законодавства. То складений відповідний акт щодо його поведінки на комісії і стосовно складено відповідний акт його поведінки тут. Ну, якщо людина кидається і робить певні речі, є для цього адміністративний кодекс, є для цього кримінальний кодекс. Але моя позиція стосовно роботи на цій посаді цієї людини не змінилася. В найбільші терміни, в законний спосіб він буде звільнений.